Привіт! На сьогоднішньому уроці читання пропоную прослухати казку «Рівка» в дуже цікавому форматі, якому саме ви зараз дізнаєтесь. А також спробуйте прочитати дану казочку. Текст цієї казки ви побачите нижче у відео. Отож, влаштовуйтесь якомога зручніше і уважно слухайте. Діяв улітку дід Андрушко рібку. У своїй господі на своїм городі росте рібка величенька, круглобока, смачненька, будем тебе їсти. Печено у тісті і сиру в салаті, будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла рібка дуже-дуже швидко, велика боката дід зібрався рвати. Ухопив її за чуба, охто, ехто, тупав, тупав, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Андрушко бабу, гей, Марушко! Ану, ходи з хати, нашу рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Марушка свою доньку Мінку. Ходи, Мінку, з хати, нашу рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Мінка, гей, собачко, Хвінко! Ну, гайда збуди, рібку рвати будем. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, Хвінка Мінку за спідничку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Гавкнула Хвінка до киці Варварки. Ходи, кицю, з хати, з нами рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, Хвінка Мінку за спідничку, киця Хвінку та й за лапку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як
що дерватися не хоче. Кличе Варварка мишку сіроманку. Ходи, мишко, з хати, з нами рибку рвати. Вхопив рибку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хмінка-мінку за спідничку, кицю хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за хвостик. Раз, два, три! Гукнули, та як потягнули, затріщала гичка, бризнула землечка. З-під землечки наша рибка вистромила личко. Вистромила личко, очка, носик, вушка. Та й упала наша рибка на діда Андрушка. Мовалися дід Андрушко, та й на бабу, на Марушку. Баба, та й на Мінку, Мінка, та й на Хвінку. А собачка Хвінка на кицю Варварку. Ну а мишка Сіроманка хутко шусть у шпарку. А тепер дайте відповідь на запитання. Перше запитання. Як звали діда? Андрійко чи Андрушко? Як звали діда? Андрійко, а чи Андрушко? Наступне, друге запитання. Що дід посадив? Буряк чи рибку? Що дід посадив? Буряк чи рибку? Третє запитання. Яка виросла рибка? Велика, як дідова голова, як кулак. Яка виросла рибка? Велика, як дідова голова, як кулак. Четверте запитання. Як звали бабу? Марійка, Марушка, Маринка. Як звали бабу? Марійка, Марушка, Маринка. Наступне п'яте запитання. Кого покликала на допомогу баба? Кицьку, дочку, мишку, онучку. Кого покликала на допомогу баба? Кицьку, дочку, мишку, онучку. Шосте запитання. Як звали кицьку? Мінка, Варварка, Хвінка. Як звали кицьку? Мінка, Варварка, Хвінка. Запитаннячко під номером 7. Кого покликала кицька? Собачку чи мишку? Кого покликала кицька? Собачку чи мишку? Восьме запитання. Куди втекла мишка після того, як вирвали рибку? У шпарку, у нірку, у дірку. Куди втекла мишка після того, як вирвали рибку? У шпарку, у нірку чи у дірку? І останнє, дев'яте запитання. Що допомогло вирвати рибку? Злагода, дружба, а може сварка? Що допомогло вирвати рибку? Злагода, дружба, а чи сварка? Дякую вам за правильні відповіді. Бажаю вам прекрасного продовження дня. До побачення!